Ви чуєте це? Цей звук. Це не гуркіт поїзда в тунелі. Це звук одночасного розриву п'ятих точок у мільйонів патріотів за поребріком. Це справжня канонада з коментарів, прокльонів та істеричних постів. Сьогодні ми занурюємося в це непорозуміння між нами в коментарях, яке було максимально жорстка війна. Сьогодні, що ж сталося? Невже ціни на пельмені знову виросли, ви мене запитаєте? Ні, цей раз, друзі, все проще. Вийшов анонс, або як вони його називають, як вони кажуть, русофобський злив нової частини легендарної української франшизи «Метро 2039», який взорвав просто максимально жорстко інтернет. І не тільки в Росії, а взагалі во всьому світі, як то кажуть. Раніше ігри були для них просто стрілялками на потім, але цього разу щось пішло максимально не так. Нова «Метро» стала для російського сегменту інтернету не просто очікуваним релізом, а справжнім політичним вироком. Вони панікують, вони кричать про зраду, вони б'ються в конвульсіях, намагаючись пояснити, чому гра від української студії 4A Games про життя в московській підземці раптом, як то кажуть, показала їм правду, яку вони так старанно ігнорували в минулих попередніх частинах серії. Сьогодні ми розберемо цей феномен, чому ігрова спільнота РФ перетворилася на палаючий цирк, чому сюжет «Метро 2039» – це не просто фантастика, а дзеркало, в яке їм страшно дивитися, навіть зараз. І головне, чому фраза «ігри поза політикою» остаточно померла саме в тунелях московського метро. Готуйтеся, буде дуже гаряче, як і в принципі завжди. Тому ми починаємо занурення в цей токсичний і радіоактивний копіум з непорозумінь, прокльонів і, звісно, дуже величезних образ. Ставте лайк, підписки і після рекламної паузи розпочинаємо. Друзі, якщо хочете завжди бути в курсі всього ігрового двіжу, вам точно в телеграм-канал «Геймовий Українець». Тут зібрано все, що потрібно справжньому геймеру. Свіжі новини зі світу ігор, вигідні знижки на Steam, цікаві меми, гаряча халява та регулярні розіграші ігор для підписників. Особливо круто, що це україномовне ком'юніті, де можна не просто слідкувати за новинами, а й бути серед своїх, без зайвого шуму та сміття. Тож, якщо хочете не пропускати круті релізи, ловити халяву та ще й мати шанс виграти круту гру в Стімі, переходьте за посиланням в описі та підписуйтесь на «Геймовий Українець». Посилання залишу в описі, побачимось там. Давайте відкотимося назад, але зараз. Головне, що треба розуміти, це те, що на моєму каналі вже було десь 2 чи 3 розбори саме російських обзорів на Stalker 2, оглядів. І що очевидно, по суті, все, що говорять російські стрімери і не тільки, навіть блогери прості, це все збігається з тим, про що, по суті, я говорю в кожному своєму ролику. Реально, буквально все те ж саме, тобто у них не міняється абсолютно нічого, і якщо ви знайшли якийсь там дуже сильно крутий, геніальний просто розбір, то мені дайте знати в коментарях і дайте мені посилання в Телеграм на цей ролик, обов'язково розберу. Тому що скільки би я чого не гуглив, я не знайшов нічого нового, тупо все те ж саме, про що я розповідав у своїх уже минулих відосах. Отже, давайте так. Серія «Метро» завжди була для них своєю. Вони обожнювали Глуховського, вони пишалися атмосферою, вони з гордістю ходили віртуальними станціями, які бачать щодня в реальності. Але є один нюанс. Більшість цих людей дивилися на гру п'ятою точкою, очевидно. «Метро» ніколи не була просто грою про відстріл мутантів. Від першої хвилини 2033-ї, яка виходила дуже багато років тому, це була жорстка, безкомпромісна критика людської деградації. Якось Глуховський писав про те, як люди, навіть опинившись, знаєте, на межі вимирання, продовжують будувати концтабори, ділити світ на своїх і чужих та, звісно, поклонятися ідолам минулого. Last Light, яка виходила прямо, тицяв носом у жахи тоталітаризму, по суті, як червоного, так і коричневого, очевидно. Exodus став першим серйозним дзвіночком. Коли виявилося, що весь світ не загинув, а Москва, так звана, просто сиділа в інформаційному куполі в грі, бо навколо вороги були. Коли виявилося, що окупаційна влада в особі Ганзи просто брехала людям роками, щоб тримати їх у страху. І що тоді робили російські гравці? Що робили, по суті, ми, блогери, які не розуміли і не знали правди? Вони казали, ой, ну це просто сюжет, це метафора, це точно не про нас гра, ну це просто реально, це просто так зроблено. Вони ігнорували антивоєнні мотиви, вони ігнорували критику диктатури, вони жили в Москві і вони жили в ілюзії того, що «Метро» це просто таки лампова гра, яка не про них взагалі була. І це вже тоді навіть було дуже дивно, тому що вже тоді було очевидно, про що була саме серія «Метро». Але час ілюзій вичерпано.
Глуховський у розшуку в РФ. Розробники з студії 4A Games у Києві під обстрілами. І тепер у 2039-му маски скинуто. Тепер метафори стали занадто прямолінійними для їхньої хворої свідомості. Якщо ви хочете, до речі, подивитися мій ролик про Call of Duty, яка дуже сильно в свій час хейтилася через так звану русофобію, то дайте знати про це в коментарях. Обов'язково присвячу цій серії окремий повноцінний детальний відос, як, в принципі, зробив з Асасіном. Якщо ще не бачили, обов'язково подивіться. Що ж ми побачили в метро 2039, від чого за поребріком почався такий елемент? По-перше, сюжетний вектор. Події розгортаються навколо Нового Рейху. І ні, це не просто погані хлопці з хрестами. Це пряма, жирна алюзія на сучасну російську дійсність. Гіпертрофований патріотизм, типу культ сили, пошук зрадників серед своїх і тотальний контроль інтернету. І не тільки інтернету. Гра прямо запитує, чим ви відрізняєтесь від тих, кого називаєте фашистами, якщо дієте так само. По-друге, образ Москви. Це більше не велична столиця в руїнах, як показувалося в минулих попередніх частинах. Це гниле, задихаючися підземелля, де люди готові вбивати одне одного за ідеї, які давно перетворилися на пил і не коштують ні гроша. Кремль у трейлері виглядає не як символ влади, а як гробниця, що отруює все навколо. І вишенька на торті – відсутність російської озвучки. О, це був удар нижче пояса. Студія 4A Games зробила дуже сильний величний жест. Вони сказали, ви хочете грати в нашу гру? Добре, вчіть англійську або читайте українські субтитри. Ваша мова більше не є пріоритетом для продукту, створеного в Україні. Для них це не просто технічне рішення, для них це, по суті, геноцид культури. Вони не можуть зрозуміти, як це, коли їхній великий і могутній язик більше не хочуть чути в грі про їхню ж столицю. Це, звісно, руйнує їхній імперський фундамент і максимально жорстко б'є їм по дупі, тому що вони загоряються від цього максимально жорстко. І я вже чекаю тонну, сотні тисяч коментарів про «Та як ти посмів, знову про мову?» Да. Пишіть свої тупі коментарі, я не видаляю коментарі, тому можете їх почитати. І якщо ви неадекват, то можете написати свої тупі коментарі про язик. Буде дуже смішно, звісно, почитати. Ви бачили взагалі ці реакції? Тому що я записував сам ці відоси. Це ж просто скарбниця для психіатра. Беремо типового російського стрімера, наприклад, того ж самого Братішкіна, про якого я записував відос. Людина дивиться трейлер, і ми бачимо цей миттєвий перехід від «Вау, який крутий графон» до а почему на английском? А зачем сюда политику приплетают? Это же типа игра вне политики, она же никак не связана. Вони кричать про русофобію. Русофобія, Карл, у грі, де розробники просто цитують реальні події, вони називають це політичним замовленням. Мовляв, Держдеп прийшов до київської студії і прямо сказав: зробіть так, щоб Вова зі стріму дуже сильно обідився на це, тому що це має бути максимально проукраїнська гра і, звісно, з русофобською позицією. Який же це абсурд? Ви самі, створили цей контекст. Ви самі зробили так, що всьому світу огидно чути вашу мову. Ви самі перетворили свої символи на знаки агресії. А тепер ви дивуєтеся, що творче об'єднання людей, які щодня бачать плоди вашої «дружби» в кавичках, не хоче малювати вас героями. Це не русофобія, пацани, це наслідки, це те саме кредо, про яке ви так любили розказувати. Ніщо не істинне, все вам дозволено, і все має бути так, як хочуть розробники. От розробникам і дозволено показувати вас такими, якими, по суті, ви і є. Ви ж якось створюєте свої ігри, от ми створюємо те ж саме і, звісно, робимо те саме. А тепер подивіться на реакцію нормального світу. Гравці в Європі, Америці, Азії, вони в захваті. Чому? Тому що вони бачать в цьому мистецтво, вони бачать в цьому сміливість. Це не просто якийсь продукт, це мистецтво, яке не зобов'язане бути комфортним. Воно не має гладити тебе по голові і казати: все добре, ось так все було, ти молодець. Справжнє мистецтво має бути як ніж у печінку, воно має бути просто прямим, воно має виривати тебе з зони комфорту і змушувати ставити тобі незручні питання. Метро 2039 робить саме це. Вона продовжує філософію Ексодус. Артем вирвався з тунелю в брехні. Тепер черга за нами. Гравці по всьому світу розуміють, якщо гра викликає таку лють у диктаторського режиму, значить вона робить все правильно і вона б'є туди, куди й має бити. Про це я говорив у своєму минулому ролику. Саме реально б'є туди, куди має бити. Що? Не зрозуміло, не розумів. І люди із, саме, навіть не про російську, а просто російськомовні, які писали про локалізацію, мають це зрозуміти.
Ми живемо в епоху, де ігри стали головним медіумом, і 4A Games використовують цей медіум на повну потужність. Це не просто шутер про Москву, це маніфест проти рабства думки. І саме тому весь світ аплодує, поки за поребріком палають вогнища з дисків, яких у них і так немає через санкції. Давайте будемо об'єктивними. Чи міг сюжет Метро піти іншим шляхом? Ні. Після того, як у Метро Ексодус ми дізналися правду про невидимих спостерігачів, після того, як ми зрозуміли, що війна в головах страшніша за ядерну зиму, повернення в Москву в 2039-му мало бути саме таким, яким розробники і показали нам в новому трейлері. Це історія про розплату, про те, що відбувається з суспільством, яке обрало шлях самоізоляції та, звісно, агресії. Новий рейх – це логічна еволюція тих зародків фашизму, які ми бачили в попередніх частинах серії. Це філософське завершення. Якщо ти роками будуєш стіни, ти в результаті в них задихнешся. Якщо ти роками годуєш народ ненавистю, він врешті-решт почне жерти сам себе. І Метро 2039 – це дзеркальний лабіринт, де кожен крок росіян веде до їхнього власного відображення. І те, що вони бачать там чудовисько, це не провина дзеркала, це провина саме ваша і тільки ваша. І найголовніше, що мене більше всього бісить в цьому, окей, ваша думка може бути яка завгодно, насрати, але єдине, що мене просто вибішує, це ось це. Ігри поза політикою. Це найбільша брехня, в історії геймдеву. Футбол вне політики, спорт вне політики, ігри вне політики, музика вне політики, все типу вне політики. Але давайте я вам дещо скажу. Приємне, досить приємне і потужне. Гра BioShock, про яку я розповідав недавно, це політика. Metal Gear Solid, моя улюблена, гра, яку я граю з дитинства, я проходив всі частини, я всюди проходив. Я малим був, я не цікавився політикою, але я грав у неї. І що? Це політика. Wolfenstein – це буквально політика, яка розповідає тобі про фріців. Це величезна політика, де реально показано фашистів. І дуже багато культових серій можна тут назвати. Wolfenstein 2, яка вийшла в 2017 чи 2018 році, це був просто розгар, просто розпалювач всього. Там буквально показали фашистів, там буквально показали те, який це був режим насправді. І після цього ви можете сказати, що ігри вне політики, серйозно? Да вони тоді вже виходили з політикою. Ігри завжди були частиною великої культурної війни. Так само, як і блог, так само, як і музика, спорт і все, що тільки існує в цьому світі. Просто раніше це було десь там далеко, яке нас, по суті, не торкалося. Про когось іншого, А тепер це про тут і зараз. Метро особливо не могла уникнути цього конфлікту. Коли розробники тікають від війни, яку розв'язала країна, про яку вони роблять гру, як ви собі уявляєте нейтральність? Це неможливо. І неможливо, звісно, уявити. І це правильно. Ігри мають відображати реальність. І якщо ваша реальність – це терор, брехня і загарбницька війна, то не чекайте, що у віртуальному світі ви будете ельфами. Метро 2039 – це перша гра такого величезного масштабу, яка прямо і без цензури нанесла удар по імперських амбіціях через геймплей та лор. Це прецедент. Це початок нової ери, де ігри перестають бути просто розвагою і дійсно стають найпотужнішим інструментом смислової боротьби і, звісно, джерелом якогось натхнення, де ти можеш почитати історію і зрозуміти, що братами насправді ми ніколи не були. І Метро – це насправді дуже глибока гра і дуже глибокий взагалі проєкт, франшиза, і ми про це навіть, багато хто не здогадувались. Знаєте, що мене найбільше тішить у всій цій істериці взагалі? Те, що вони панікують. Це, в принципі, визнання поразки. Вони розуміють, що програли війну за смисли, вони можуть забороняти гру, можуть писати петиції, можуть видаляти її зі своїх скрепних магазинів, але це нічого не змінить. Ви можете написати дуже багато коментарів, навіть якщо ви там російськомовний українець, а такі мені, до речі, писали, ви можете мені написати в коментарях те ж саме, що, як же без локалки. Але це вже нічого не змінить. Істина вже, по суті, це вже все пробило їхній... Метро вже пробило... Трейлер Метро вже пробив їхній інформаційний купол. Метро вже закарбував цей образ Москви як гнилої тиранії в свідомості мільйонів гравців по всьому світу. І звісно, що росіяни панікують, бо в тунелях Метро вони вперше побачили не мутантів, а самих себе. І це найстрашніший горор, який тільки можна собі уявити свідомому чоловіку.
Я буду грати в цю гру, я буду вивчати кожен її сантиметр і буду вивчати кожен сантиметр цього зруйнованого Кремля. І я буду насолоджуватися кожним кадром, бо це справедливість у цифрі. Звісно, немає дати виходу, і ми не можемо знати, коли гра насправді вийде, буде перенос, не буде переносу. Не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, щоб не пропустити ось цю подію, і реліз, і так далі. Там я пишу не тільки про ігри, а взагалі про багато чого, про спорт, футбол і так далі. Тому Ваньок Інсайт. Рекомендую по посиланню в описі прийти і, звісно, підписатися на такий мій телеграм-канал. Не знаю, як вам такий формат зайде чи не зайде, але сам факт, мені здається, досить прикольно. З вами був я, Ван Геймс. Якщо вам подобається такий жорсткий розбір, і ви не хочете там конкретного блогера розбирати, а взагалом, цілому якийсь франшизу, то ви знаєте, що треба робити. Ставте лайк, підписуйтесь, і головне, ніколи не вірте тим, хто каже, що ігри – це поза політикою, тому що це найбільший величезний абсурд, який тільки може почути свідома людина. Бо політика прийде за вами навіть у найтемніший тунель, і вона приходить завжди, вона є у всьому. І це просто потрібно прийняти як факт, як істину, і не старатися жити, звісно, без цього, із думкою, що насправді тебе нічого не торкається. Все має в цьому світі сенс. Тому знімайте протигази на кінець, то повітря скоро стане чистим, скоро гра вийде, і, звісно, цей весь сморід усіх палаючих дуб, звісно, розсіється. Пишіть свою думку в коментарях про трейлер Метро, зайшло вам чи не зайшло. Якщо не зайшло, то напишіть чому, буде, звісно, цікаво почитати. Все, до зустрічі в наступному відео, побачимось дуже скоро, з вами був я, Ваньок, і всім пока-пока. На телегу теж підпишіться, посилання в описі. Пока.